Вітаю. Журналісти служби новин CBN підсумовують інформаційний тиждень. Мене звуть Марія Матюнькіна. І розкажемо вам про таке. У Кропивницькому російський шахет поцілив у промисловий об'єкт. Собака покусав 5-річного хлопчика. Дитина в обласній лікарні. Про цей не тільки за мить. У Кропивницькому у ніч на 3 травня три іранські ударні дрони «Шахет» атакували нафтобазу. Внаслідок влучання виникла локальна пожежа. За словами голови Кіровоградської ОВА Андрія Райковича, всі відповідні служби області оперативно ліквідували наслідки влучання. Командування повітряних сил повідомляє, що тієї ж ночі російські окупанти атакували Україну 26 ударними дронами. Силами ППО знищено 21 ударний БПЛА. Представники ОВА вкотре нагадують – не знімайте та не викладайте в мережі інформацію щодо наслідків ворожих прильотів. Вночі в черговий раз ворог здійснив цинічний удар по Кіровоградщині, по об'єктах критичної інфраструктури. По закінченню повітряної тривоги наше головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій приступило до ліквідації наслідків враження. Пожежа була успішно загашена, тобто аварія ліквідована. На щастя, ніхто не загинув, але є матеріальні збитки, які підраховуються. Ховатись не можна нехтувати. Російські окупаційні сили чи не щодня завдають ударів по Україні. Дісталось цього тижня і Кропивницькому. Після року війни та за кілька тижнів відносної тиші в частині повітряних тривог містяни дещо легковажать питанням безпеки. Вулиці під час сирени наповнені людом. Тож чи рятують свої життя та де ховаються мешканці, дізнався Олексій Меркулов. Сонячна погода, весна, на вулиці вже тепло, але природну красу перериває сирена – знак загрози влучання російських ракет. Попри це, в центрі Кропивницького досить людно. Навіть в кав'ярнях люди спокійно відпочивають. Повітря на тривогу, чого ви на викритті зараз? Там ми приїхали по справам. Ніколи. Зараз тривога, а чого на викритті ви? Трудно сказати. Я в судьбу вірю. Взагалі спокійно. А чого так? Бо є впевненість в наших ППО. Але знайшлися на вулиці більш свідомі містяни. Вони хутко поспішають до найближчого укриття. Ми йдемо в укриття, ви бачите, що ми біжимо. Спішимо, пішліть з нами. Йдемо, якраз йдемо в укриття. Йдемо в укриття. А куди? Де сам? Зараз знайдемо. Де будете шукати? В центрі міста. Йдемо в укриття, біжимо. На сайті Кропивницької міської ради є список захисних об'єктів, там їх ми нарахували більше 150. Це споруди цивільного захисту, а також укриття подвійного призначення. Під час повітряної тривоги ми завітали до одного з таких. Люди стоять осторонь навіть від входу в сховище. Повітряна тривога. Як часто ви от приходите рятуватись, спасатись от до укриття? Сюди ми прийшли другий раз. А чого ви не заходите всередину? Гарна погода. Зараз наша знімальна група знаходиться в одному з укриттів в центрі міста. Воно облаштоване. Ну, в принципі, ви самі все бачите, тому люди сюди заходять неохоче. Порипані стіни, бруд та вікна в нікуди. Але не дивлячись на повну відсутність хоч якихось умов для комфортного перебування. Тут є світло та навіть вай-фай. Лабіринтами споруди блукав недовго, почув голоси та сміх людей. Тут у світлій кімнаті молодь грає в карти. Ми спускаємось кожну тривогу, тому що ми переживаємо за своє життя. Я пішла, куди йдуть, туди пішла. Звичайно, є різниця. Раніше всі ховалися. Або між стінами, або кудись спускалися, ховалися. Я пам'ятаю, у мене друзі в багатоповерхівці облаштовували собі підвали і там ховалися. Зараз вже ніхто не ховається. Мешканка Кропивницького Любава розказує, її бабуся постійно спускається у власноруч облаштований льох. У мене бабуся, наприклад, в Знам'янці живе, то вона собі, вони там двором всім, під'їздами облаштували собі. В них там навіть двох-ярусні ліжка стоять з матрасами. Бабушка вина наробила, там і вино стоїть, і закрутка, все повністю. І дуйчики, і одіяла. Подивіться, я включаю, і мені починає працювати.
Вибравшись з одного укриття, наша знімальна група завітала до іншого. На кадрах стара, але робоча вентиляційна система. Це сховище знаходиться в Центральноукраїнському державному університеті імені Володимира Винниченка. В приміщенні є все для комфортного перебування під час тривоги. Вбиральні, свіжа вода, інтернет та навіть вентиляція, яка може працювати і без електрики. Ховаються тут не тільки студенти, а й містяни. Територія нашого закладу знаходиться одне найкраще наше місце укриття. Воно стаціонарне, воно вміщує 300 осіб стаціонарно. Приміщення обладнане всім необхідним згідно діючого законодавства, включає інтернет, зв'язок, туалет, запаси необхідної питної води. Володимир Очеретнюк розказує, що останнім часом місцеві неохоче спускаються до бомбосховища. На жаль, можу констатувати, що на початку російської агресії люди більше хвилювалися за своє життя. Укриття було заповнене вщерть, але на сьогоднішній день, що стосується наших студентів та педагогічного складу, то всі знаходяться в бомбосховищі. Але пересічні громадяни втратили цікавість і впевнені, що, мабуть, їм можливо знаходитися вдома. Ворог останнім часом збільшив кількість атак по цивільних об'єктах країни, тож не нехтуйте своїм життям. Шукайте активні сховища, аби знати, куди ховатись під час небезпеки з повітря. Олексій Меркулов, Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, Юрій Коропалов. Телевізійні новини, CBN. Понівечене тіло та стрес. У Кропивницькому собака атакував 5-річного хлопчика. Олександра Крайнікова покусав сусідський став. У дитини ушкодження обличчя та тіла. Наразі він перебуває у дитячій обласній лікарні у стані середньої тяжкості. Що зробили з собакою? Чи готовий відшкодовувати лікування власник? Та що чекає на дитину? Про це у нашому матеріалі. Розірване обличчя та груди. На 5-річного хлопчика накинулась сусідська собака. Наразі Сашко у стані середньої тяжкості перебуває у дитячій обласній лікарні. Дитина йшла, ця собака вискочила і почала дерти обличчя моїй дитині. І роздер до такої степені, що словами просто не передати. Я сьогодні був у лікарні, моїй дитині робили перев'язку, я був просто в шокі. Сусіди згадують події того дня чітко. Почули крик, залишили городи та почали рятувати дитину від агресивної тварини. Вибіг Анатолій, а потім я за ним побігла. Він почав роздирати собаки рот. Я вже забирала його. Це було, мабуть, хвилин 5. Це для мене так довго було, що просто я як побачила, я зразу впала на коліна і почала кричать. Я його просто держала на руках. Він каже мені, тетя Альона каже, в мене глазик є. І все. Пес, який наніс дитині травми, породи Стаффорд. Сусіди говорять, що собака вже не вперше кидається на людей. Після інциденту жителі дачного кооперативу вчинили самосуд над собакою, вбивши його. Знущання з тварини несуть за собою адміністративну та кримінальну відповідальність, говорить адвокат. Кодекс про адміністративні правопорушення, це стаття 89, зазначає, що жорстоке поводження з тваринами, знущання над тваринами, у тому числі безпритульними, що спричинило їх мучення, завдало їм фізичного болю, тягнуть за собою накладення штрафу від 200 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А в кримінальному кодексі передбачено, тобто в даному випадку, я так розумію, що якщо собака загинула, жорстоке поводження з тваринами, якщо такі дії призвели до тілесних ушкоджень, каліцтва чи загибелі тварини, вчинення з хуліганських чи інших корисливих мотивів, караються обмеженням волі на строк від 1 до 3 років. Власник тварини, яка нанесла тілесні ушкодження людині, карається виключно штрафом – від 100 до 200 неподаткованих мінімумів громадян. Батьки Олександра вже написали відповідну заяву до поліції. Власник тварини Павло провину визнає. Його родичі готові відшкодовувати витрати лікування, адже чоловік безробітний. Крім того, батько хлопчика говорить, що у собаки підозрюють сказ. Наразі труп відправлено на експертизу. Ми стали свідками розмови з власником собаки Павлом. Вони думають, що він був бешений, він так у тебе досі на прицепі там лежить? Так, да, ну вони
його також було раніше привезти, а зараз він вже гоняє, то можливе зараження його треба підзаразити. Хлопчик переніс вже 2 операції. Око дитині зберегли. Втім, чи буде бачити Олександр – питання часу. За словами лікарів, стан стабілізуватимуть близько 3 місяців. У майбутньому на нього чекає коштовна пластика, аби виправити знівечене обличчя. Допомогти маленькому Сашку можна за реквізитами, вказаними на екрані. Марія Мачунькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН. Продовольчий фронт. Як годують бійців на реабілітації в Кіровоградському госпіталі для ветеранів війни, мали змогу побачити мої колеги. Кухарі трудяться з 6 ранку і до 6 вечора. В Кіровоградському шпиталі для ветеранів війни у харчоблоці працюють з десяток працівників. Кожного дня жінки йдуть на роботу, аби понад 200 бійців на реабілітації отримували збалансоване харчування. А разом з ним – тепло і турботу. Красиве, смачне. Я вже чую по запаху. Да, з вишнями. Клас. Завідувачка продовольчого складу Алла Руденко вже кілька років працює в обласному госпіталі для ветеранів. Жінка-бухгалтерка за фахом, але у 2013 році прийшлось змінити не тільки місце перебування, а й справу життя. Взагалі, це був 13-й рік, а в 14-му почалася вже там війна. Ну, так було дуже тяжко. Так склалося, що переїхали в місто Кропивницький і прийшла працювати в обласний клінічний госпіталь. Не дивлячись на те, що бухгалтер і завідуючий харчоблоком, вони трохи відрізняються від себе. Ну, але справилася. На харчовому фронті – кухарі, працівники на роздачі та навіть вантажники. Повари всі жінки, шеф-повар – жінка, старші повари – жінка, кухонні працівники – жінки, підсобний у нас працівник – то чоловік. Ну, він же ж там, йому треба важку роботу виконувати, подавати це все жінкам. Не дивлячись на ситуацію, я навіть пишаюсь тим, що я причетна до цього і можу комусь зробити добре. В обласному госпіталі для ветеранів війни специфічні умови не тільки для реабілітації. Меню для бійців спеціально підібрано для швидкого відновлення здоров'я. Є індивідуальне захворювання в кожного, і кожному йому призначає лікар дієту, сестра медична. З дієтичного харчування розписує меню, і тоді харчуємо. Борщ і уха, і капусняк, і розсільник, і супи. Ну, дивимося залежно від сезону, який сезон, якщо там і рагу ми можемо готувати, і овочеве каші різні, котлети, фрикадельки, риба. Ну, все готуємо. Все, що є, які в нас є продукти, ми все готуємо. Стараємося якось пампушки кожного дня готуємо хлопцям з часником для того, щоб якось наситити обід. Сьогодні у меню у нас розсольник, картопля, тефтеля, сирники, вінегрет, сметана. Ну, все, пожалуй. Ну, там, само собою, нам приносять волонтери печиво, паски. Олена Сущенко – працівниця їдальні, продовжує справу своєї матінки. Жінка наче бджола з самого рання на ногах. Навіть на інтерв'ю немає часу, поспішає нагодувати хлопців. Я приходжу на 7 годин собі. Я починаю хліб різати або розкладати, якщо він порізаний. Ну, в принципі, посуду, все відправляємо на ліфт, тоді їдемо, получаємо вже на кухні. Хлопці не жалуються, вже очередь стоїть. Тим часом пані Алла зі сльозами на очах розповідає про День перемоги. Але всі думки про хлопців бажає, аби всі вони якомога скоріше повернулись додому. Спочатку, мабуть, буду плакати. Ну що, перемога. Коли всі будуть вдома, живі, невредимі. Поїдемо до Криму. Обов'язково. Да, будемо купатись, відзначати все це. Зрозуміло. І там жарити шашлики. О. І люля. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк. Телевізійні новини СІБІН. Сусідські війни. Квітуче дерево зрізали в одному з садівничих товариств у Кропивницькому. Його спиляли на подвір'ї кропивничан на Володимира Ткаченка. Окрім сливи, знищили ще 6 дерев.
Їх порізали під час суботника, який у садовому товаристві провели напередодні. Організатори прибирання своєї провини не визнають. Кажуть, виконували вимоги. У ситуацію втрутились правоохоронці. Анна Гончаренко розкаже більше. Квітуче дерево спиляли на подвір'ї кропивничанина Володимира Ткаченка. У садівничому товаристві дружба пенсіонер має дачу. Приїздить сюди відпочивати на вихідні. Окрім сливи, спиляли ще 6 дерев. Побачив таку картину. Оце окраса садівництва, можна сказати. Дерево було, воно дуже красиво квітло. Ну і тінь создавала гарну. І оце ж прийшов, і вона була спилена. Ну, потім ще тут вони трошки нашкодили, ще пару слив спиляли, черешню підчистили, як вони вважали за потрібне їм. Цій сливі понад 30 років. Вона вже росла тут, коли чоловік придбав ділянку. З її плодів готували смаколики для усієї родини. Слива сортова і була окрасою кварталу, розповідають сусіди Володимира. Це одне дерево на все садове товариство таке було. Воно було настільки гарне, що я не можу просто передати. Що коли побачила оце, і в мене одразу одна асоціація. Зрізали дерево, яке цвіло. Це те ж саме, що вбити вагітну жінку. Дерева порізали під час суботника, який у садівничому товаристві провели напередодні. Володимир скаржиться, сміття, яке лишилося, а ще гілки покидали на його ділянку. І все сміття, що було тут під забором, було перекинуто через забор до мене на ділянку. Ну, я прийшов, був в шоці, звісно. Всі дерева там теж були, всі гілки отак перекинуті, все ще спилено. Оце все було захаращено. Моя ділянка. І паркан завали, звісно. Він вже був в аварійному стані, але ж вони ж ще тут. Там опори всі погнули. Виконати обрізку дерев розпорядилася голова садівничого товариства Валентина Доленко на загальних зборах. Це роблять, аби гілки не пошкодили електромережу. Втім, тим, як виконали доручення, жінка незадоволена. Я роздала кожному, зробила витяг з такої вимоги, от, де є норми про те, що до 2 метрів до мереж, щоб обрізали гілки, але це не є розпорядження про те, що спиляти дерева, те, що було зроблено, тому що в шоці були всі. Організатора суботника своєї провини не визнають та не розуміють звинувачень сусідів. Кажуть, зібрали чимало сміття біля подвір'я. Завдання по обрізці дерев виконали згідно з вимог чинного законодавства. Він не привів і навіть не з'явився в той день, щоб, скажімо так, впустити до подвір'я. Так, не маючи можливості зайти до подвір'я, було, скажімо, те дерево, яке можливо було достати з-за забору, було підрізане. Власник на це не реагує, тобто він ставить під загрозу припинення електропостачання. Після інциденту Володимир Ткаченко звернувся до поліції. По факту з пиленого дерева поліцейським було проведено перевірку. Зібрані матеріали найближчим часом будуть направлені для прийняття рішення до екологічної інспекції. Дії своїх сусідів Володимир Ткаченко вважає недоброчесними, рахує збитки, готовий позиватися до суду. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН. Таким був випуск сьогодні. Наступного тижня розкажемо про подорожі всередині країни під час воєнного стану, електрокари та готовність інфраструктури до цих авто. І хто та як святкує 9 травня. Гарних вихідних!